найближчому колі та з морем квітів. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели захисника Віталія Попова. Попрощатися з воїном прийшов і його рідний дядько, який згадує племінника завжди позитивною та чуйною людиною. Дуже хороша людина, озивчивий, трудолюбивий. Завжди на допомогу приходив, що треба, завжди такий. Парень дуже-дуже хороший. Планував сім'ю, да, хотів жити нормально, дітки, мати. За словами рідних захисника, Віталій мав хворе серце, але все одно став на захист батьківщини. До лав війська долучився весною, бив окупанта у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Був штурмовиком, випалював ворога на Донецькому напрямку, де у районі населеного пункту Кліщіївка криворіжець отримав тяжку мінно-вибухову травму через вогонь з боку окупантів. Лікарі довгий час боролися за життя Віталія, проте врятувати воїна так і не вдалося. Його серце зупинилося 29 жовтня. Лікувалися дві неділі назад, в суботу, готовили до виписки його, казав, що поїде знову захищати в окопи батьківщину. Хороша, чуйна, допомагав усім, хто не попросить. У мирному житті Віталій Попов мав справу зі збіркою вікон. Був дуже працелюбним та справжнім майстром свого діла. Рідні захисника розповідають, що Віталія від інших відрізняло співчуття, адже він завжди приходив на допомогу. Криворіжець мав плани на майбутнє, а саме побудувати свою родину. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої з ворогом, до рідного Кривбасу, він повернувся на щиті. Віталій Попов був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня. За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави від повномасштабної агресії Російської Федерації нагородити Попова Віталія Олександровича нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеню посмертно. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Віталій боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишились батьки та брат, який нині теж захищає нашу країну. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.